прямом эфире студия «Репортер». Здравствуйте, меня зовут Виталий Хемий. С удовольствием представляю своего сегодняшнего собеседника, первый заместитель председателя Одесской областной государственной администрации Александр Терещук. Здравствуйте, Александр, рад видеть вас в нашей студии. Доброго дня. Будем говорить о проблемных вопросах, которые сегодня присутствуют в нашем регионе, в самом большом регионе, в Одесской области. Но хотелось бы начать с самой актуальной темы, которая еще свежа, пока что еще свежа. В минувшее воскресенье прошли выборы в нескольких десятках населенных пунктов во всей области, выборы в новые формирования, объединенные территориальные громады. А были ли у вас уже предварительное общение с победителями этих выборов? Понимают ли эти люди, что их ждет, что теперь нужно руководить не селом, да, там 1500-2000 человек, а новым формированием, образованием? И нет ли боязни у этих людей, ну и, собственно говоря, у руководства Одесской области, что вот что-то новое, неизведанное впереди? Да, действительно, на неделе, яка пройшла, были выборы до территориальных громад. Я скажу про то, что завдання сьогодні влади, завдання адміністрації – це забезпечити вибори. Вони повинні пройти в законному руслі, не повинно бути порушення громадського порядку, вибори повинні відбутися. І я констатую факт, що вони відбулися. Ну, а вже кого вибрали громадяни – це їхня воля. Вони добровольно голосували. Скажу про те, що були порушення виборчого законодавства, є порушені кримінальні провадження, є адміністративні протоколи. Ну, це питання правоохоронних органів, але саме основне те, що вони відбулися. Сьогодні є вже ті особи, які будуть відповідати за територіальні громади. Я їм хочу побажати, щоб вони дійсно мали успіх, працювали. А моя думка про те, що якщо працювати, займатися громадою, то буде порядок, і в майбутніх виборах їх виграєте. З приводу осіб, які перемогли, я не всіх знаю, на жаль, я не тривалий час працюю в області, але знаю про те, що є громада, вона вибрала, значить, ми також, як адміністрація, готові співпрацювати, надавати повну допомогу, працювати в цьому напрямку, тому що сьогодні європейський вибір територіальної громади, це вибір правильний. І багато хто не розуміє цього. Сьогодні вечором в мене були громадяни на прийомі, ми спілкувалися, і стало питання територіальних громад. На жаль, у них сумніви, і вони кажуть, не з Рівненського району, і району, про те, що ми не знаємо, коли в Рівненському районі будуть громади, чи вони взагалі будуть. Відповідь одна. Ви побачите перевагу громад перед іншими видами діяльності, перед іншими органами, які є селищними радами, сільськими. І ви самі прийдете, скажете, чи приєднайте нас, чи давайте ми об'єднаємось. Тому питання важливе. Вибори, я ще повторюся, пройшли без порушень чинного законодавства. Є певні результати, а влада прийме їх такими, як вони є. Любые консультации, любые разъяснительные работы, люди из глубинки могут рассчитывать на то, что, скажем так, центр поможет, в данном случае областной центр. Допомога будет повна, методичная допомога, допомога в наданні, в складанні программ, в работе, то есть даже мови не может быть. В цьому напрямку потрібно співпрацювати, це наші люди, які об'єдналися. Ця форма сьогодні, значить, в державі приймається, вона сприймається, і ми готові працювати. Що будемо робити? В начале ноября мы с вами встречаемся, самый разгар, скажем так, отопительного сезона в области. Школы, детские сады, больницы с теплом. Хочу конкретно сделать акцент на некоторых населенных пунктах, проблемных. В первую очередь это Теплодар. Хоть казалось бы, да, название города само собой говорит, да, что тепло там должно быть всегда. А долгие годы проблема не решалась. Что на сегодняшний день? Я сьогодні хочу запевнити мешканців Теплодара, що в них буде тепло, і вже воно поступило. Можливо, не всі будинки включені, але так склалося, що перед початком сезону отоплення були певні проблеми, і вони були серйозні. Ми займалися, провели більше десятка нарад. Сьогодні є інвестори, які залучені до роботи, які працюють, і питання вирішене. Тому Теплодар один із перших включений, хоча в минулі роки це питання також стояло. В них є номінація, є подача газу, і питання зняти сьогодні. Тому я думаю, що в такому режимі ми працювали з іншими містами, але уваги більше приділили Теплодару. Ще один проблемний населений пункт, така от гаряча точка на карті Одеської області – це воєнний городок, поселок Лиманська Розділянського району. Цієї зимою там були серйозні волнення, люди виходили навіть на площадь,
митинговали. Проблема в том, что нет денег, огромные должники перед местной котельной, проблемы с газом. Люди переводятся на индивидуальное отопление. Вот буквально на прошлой неделе я у них был, общался. Люди боятся переходить на индивидуальное отопление, считают, что они будут нарушать этим закон. Ждут тоже каких-то вот, ну, если не указаний, то помощи областной власти. Как обстоит дело с Лиманским, видение этой проблемы? На жаль, я ж, як сказав на початку програми, не тривалий час працюю в області, але зразу, коли прийшов, я почув питання Лиманського району. Поселку, це в минулому був військові будинки, які відносились до військової частини. Сьогодні обладнання, яке там є, воно застаріле. І громадянам не потрібно бояти сьогодні індивідуального отоплення. Це кращий вихід. Сьогодні там, в тому районі, більшість квартир, більшість осель уже на індивідуальному отопленні, частина не на ньому. Значить, проводилася робота з місцевою владою, працювали, знайшли певні кошти зараз, це йде мова десь про 200 сімей. Знайшли кошти десь 400 тисяч гривень, це небагато, зараз будемо вирішувати питання із обласного бюджету, але хочеться, щоб це питання визнати раз і назавжди, щоб не кожен рік воно виникало. Тому була відверта розмова, що з головою районної ради, з головою адміністрації, що прохання, виникніть питання, розберіться, давайте разом там будемо наводити порядок. Це такий невеличкий осередок, який сьогодні у мене на слуху, начальники ЖКХ, значить, доповідали губернатору. Ну, в робочому порядку компенсації будуть, будемо вирішувати. А громадянам не потрібно боятися. Сьогодні альтернативне питання, альтернативні істочники енергії. Сьогодні індивідуальне отоплення, все це приємлюємо нормально тоді, коли... Тому що та котельня, яке, вона фактично, значить, не може використовуватися в сьогоднішніх умовах. Ми привели вот примеры, да, двух населенных пунктов, которые зависят от подачи газа. Видим проблемы. Можно ли говорить о том, что вот те самые альтернативные источники, хотя это те же самые забытые уголь, дрова, это будущее? Вот поделитесь своим соображением. Нынешнее будущее, по крайней мере. Я хочу сказать про то, что это майбутнє. Сегодня мы в сегодняшних умовах, фактично, Украина, Одесса, Одесская область, мы энергозалежные. Энергозалежные в інших країн. За це треба платити. Коли рядом є солома, є соняшник, є інша лоза, є інші засоби, які можна використовувати. І чому б це не робити? Нещодавно їздив до міста Рені, там будується лікарня, вона будується вже більше 25 років. Ми з губернатором прийняли таке рішення в цьому році здати цю лікарню, значить, щоб здати її, а в наступному році наповнювати, значить, певними апаратами, там, певними людьми, певними засобами для того, щоб вона функціонувала. Там зроблений вже і ремонт, не один рік він робився, багато крали, вже є кримінальні порушення. І стало питання з теплом. От керівники району мене запевнювали в тому, що краще буде газ. Я говорю, ну який газ? Ви давайте подивимося Рені, Ренійський район. І сьогодні вони дійсно прийшли, порахували, значить, по-перше, значить, економія велика. По-друге, сьогодні ці засоби всі підручні рядом. І по-третє, воно функціонує і працює. Так що потрібно працювати сьогодні функціонерам, чиновникам, в цьому напрямку пропагувати, показувати, від цього є користь. Україна повинна бути незалежною. Ви подивіться за країни Западної Європи. Та ж Польща, ті інші країни, Словаччина, вони перейшли, працюють, функціонують економія. Ми сьогодні боремося за те, щоб громадянин менше заплатив, для того, щоб це все в нас було, щоб ми не були залежні ні від кого. Так що це питання важливе, і ми ним займаємося. А переходимо к следующему блоку вопросов. Полтора місяця назад в Одесі произошла страшна трагедія, пожар в детському спортивно-оздоровительному центрі «Вікторія». Тоді ж буквально була створена губернатором комісія, яку ви возглавили по активній перевірці всіх школ, дитячих садів, в тому числі і лікарень регіону. Не открою вам, небольшой секрет, что мы провели свою репортерскую независимую ревизию. Тоже взяли несколько школ, детских садов, поехали вот в Творцыйский район. В школы, в принципе, готовы неплохо, но нельзя сказать, что не готовы на 100%. К сожалению, есть проблема там, нехватки громоотводов, огнетушителей, где-то даже с водой были проблемы. Какие промежуточные результаты работы комиссии можем сказать на сегодняшний день? Я скажу про те, що сьогодні проводилася комісія. Навіть і ваш канал там був, каналів Конечно. Багато було, працювали. Я скажу, вдячний громадськості, журналістам,
правоохоронцям про те, що ми плідно сьогодні працювали 2 години, і реально побачили ту картину, яку ми маємо. Багато роботи правоохоронців, я розумію. Сьогодні громадськість ще більше її ставить перед ними, тому що виникають питання. От ви проводили своє розслідування. Окремі активісти громадські провели своє журналістське розслідування. Канали, всі ці матеріали подали до правоохоронних органів, до прокуратури, до поліції, і вони зараз цим питанням займаються. Я вважаю, що в цій ситуації це потрібно робити. І я їм вдячний, ще раз кажу слова вдяки за такі речі. Наступне – підготовка шкіл, готовність шкіл для того, щоб був нормальний стан протипожежної безпеки. Питання важливе. Я скажу, що губернатор взяв це на особистий контроль. Тільки за останній період, тут буквально за місяць, було проведено 4 комісії ТЕПТНС, на яких розглядались ці питання. Питання розглядались на нарадах селекторних, на нарадах. Не просто я говорю приклад, що вони розглядають конкретно, принципово і з вирішенням. Якщо, наприклад, от остання нарада, яка була, до керівника пожежної ДСНС стоїть питання поставити кнопку для того, щоб оповіщати про пожежу. А де ці кнопки будуть? Скільки їх буде? В яких місцях? Чи вони будуть там затоновані? І от всі речі, навіть до цього ми доходили. Про що йде мова? Над цим треба працювати. На жаль, я вам скажу, що багато недоліків. От у нас зараз в обладміністрації на обліку стоїть 1692 об'єкти. Це соціальні, школи, садики, інші об'єкти. Ми перевірили третину, 590. Які результати маємо? Значить, складено 560 адміністративних протоколів про порушення. Це багато, повірте мені. Більше того, по соціальних закладах складено 39 послідів до адміністративного суду про зупинку діяльності або часткову зупинку діяльності. Тобто проблема в чому? Не всі керівники зрозуміли про те, що потрібно працювати. І вказівка губернатора сьогодні відповідальний за пожежну безпеку не майстер ЖЕКа, там, не майстер школи, не вчитель, а директор. Сьогодні директор повинен відповідати особисто. Це повинно бути підписано в певних протоколах. Вивіски повинні лежати в людних місцях, де бачать. І розпочинати треба з елементарних речей. Система оповіщення. Да, сьогодні, наприклад, зробити таку систему в сільській школі, поставити сучасну там всіма датчиками, неможливо, бо на це коштів нема. Но елементарні речі, там, поставити дзвінок, поставити якісь інші пристрій для того, щоб повідомляти дітей, провести тренування, ну це ж можна зробити. Так що багато робиться. ДНС фактично щонеділі мені особисто доповідає, тому що я куратор ще цього підрозділу, про цю роботу, але ще багато потрібно робити. І перше, на чому я хотів би основне наголосити, керівникам потрібно зрозуміти, що відповідальність за життя діток наших, в соціальних закладах тих інвалідів, хворих, лежить на вас. І про це ми спитаємо. І сьогодні кримінальне провадження, справа, яка знаходиться в слідчих прокурорських органах, також спитає про відповідальність кожного, хто мав до цього відношення. Я чому такі, в такій формі кажу, тому що ну, по-іншому не може бути. Сьогодні або давайте працювати, бути керівниками, або давайте звільнимо посади, хай приходять ті, хто можуть наводити порядок і будуть за це відповідати. Общаясь с чиновниками на местах и с руководителями школ, детских садов, вот не на камеру говорили, как на самом деле в прежние годы проходили проверки. Серьезно к проверкам, как вы понимаете, никто не относился, такой формальный подход. Приходят представители МЧС, да, Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, это общение, ты не будешь проверять, сделаешь вид, что ты проверяешь, мы сделаем вид, что ты проверял, и все, и расходятся. А в итоге вот получаем такие вот плачевные результаты. А задача, мне кажется, ну, я поделюсь своим журналистским опытом, сделать неформальный, да, а вот настоящую проверку, серьезнее отнестись просто. Поверьте, я сьогодні про це говорю. Тільки так, по-іншому. Да, можна прийти поспілкуватися, ви спілкуєтеся, але зробіть свою справу. Тому що інспектор, значить, та людина, яка прийшла перевіряти, в неї функційних обов'язках записано. І вона буде нести відповідальність. Приклад сьогодні зараз Вікторія, він важкий, про це важко говорити. І сьогодні, коли я проводив цю комісію, також, розумієте, там присутні і члени родини, і присутня громадськість, все. О, але за це запитуємо. І кожен правоохоронець, який за це відповідає, тобто працівник ДСНС, повинен зрозуміти. І я думаю, що вони сьогодні це розуміють. Більше того, одному із представників ДСНС, працівнику, я не пам'ятаю кому, там доклали на комісії, оголосили підозру, тобто він підозрюється в скоєнні злочину. О. І на цьому ніхто не зупиниться. Сьогодні прокуратура, слідчі органи будуть допрацьовувати, дійдуть до кожного, хто за це відповідав, хто підписував, хто повинен нести відповідальність за стан, значить, будівництва цієї роботи.
Еще одна важная проблема, хотя, казалось бы, 21 век, но некоторые районы Одесской области испытывают серьезную нужду в нормальной, качественной питьевой воде. Я тоже в свое время был в Арцизе, в Волгоградском районе. Вот сегодня буквально вернулся из Белгорода-Днестровского, общался с людьми. Вода подается по часам, а качество не выдерживает никакой критики. Есть ли методы решения этой проблемы, помимо того, что просто нужно выделить деньги, рассчитаться и как-то обновить методы и подходы? Мы живем в 21 веке. На жаль, мы с вами живем в 21 столітті. Розумієте, навіть про цю проблему говорити якось не зовсім, ну ми повинні про це говорити. Не тільки говорити, а й робити. До цього часу ця проблема стояла і вона не вирішувалася. Значить, я також виїжджаю десь щонеділі по районам, завтра, наприклад, один з районів, Тарутинський район виїжджаю, і це бачу. Питання ми зараз серйозно зайнялися. Була така програма «Питна вода», закінчилась вона зараз в 2017 році, і коли я проаналізував цю програму виконання, я побачив, що фактично на нього кошти не виділялись, нею ніхто не займався, і вона існувала фактично на бумазі. А от як вода привозилась до районів там бочками і цистернами, все інше, і по-іншому не вирішилось. Тому зараз поставлена задача. Декілька напрямків діяльності. Перший основний – це питання бюветів сьогодні. Чому бюветів? Тому що невеликі населені пункти, де невелика кількість будинків, мешканців потребують цього. На жаль, є райони, де вода з бюветів не підлягає вживанню її, там повинні ставити очистки. І цими питаннями займаємося. Зараз вирішуємо проблеми, забиваємо програму на фінансування, потім у Болградському району. Також вирішимо з водою, тому що по-другому не можна. Сьогодні люди дивляться на нас, і вода – це здоров'я населення, здоров'я нашої нації, і потрібно робити. Наступне – питання водопроводного системи води. Значить, до великих міст, районного значення, обласного, зараз плануємо певні проекти, є певні проекти, ми їх допрацьовуємо, проводимо експертизи, значить, для того, щоб подавати ту воду по трубопроводах і очищати їх. І ще одне питання, вся Європа сьогодні, ми от вивчаємо системи, проводимо наради, зараз де в нас впроваджувати, в першу чергу це соціальні заклади, дитячі садочки, школи, лікарні, очистка води. Тобто, точкова очистка води, вони не коштують багато вкладень, не потрібно, але ці питання вирішуються. Тому програма робиться, значить, вже в цьому році ми розпочали цю роботу. Питання розглядались на колегії, я не кажу, що ми багато розглядаємо, ми розглядаємо, проводимо наради, а далі вживаємо заходи, тому що по-іншому не може бути. Я не скажу про те, що ми зразу вирішимо, що у всіх населені пункти не буде привозна вода, а буде подаватися. Але вона буде, розроблені окремі проекти по окремих напрямках, в залежності від населення, можливості, якості, вартості, собівартості цієї роботи. Ще один питання, раз ми вже говоримо о сьогоднішніх событиях. Защищен ли украинский фермер от того, что вдруг кто-то не придет, заберет у него кусочек земли или чужой комбайн приедется по его пшенице, потому что, знаю, сегодня также уделялось этому вопросу внимания, хотя, казалось бы, ноябрь, уже все закончено, да, уборочное, но как раз осенью самое время также уделить внимание. Посевная. Я в який раз вам кажу сьогодні, сьогоднішня нарада проводилася, також канали були, у вас був канал з приводу рейдерства на наших полях Одеської області. Я хочу сказати фермерам, ми наводимо порядок. І є певний порядок сьогодні. Можливо, він не такий, як хотілося. Зараз ми дійшли до іншої проблеми. Значить, проблеми земель, власності земель, законності земель, кому вона належить. Але під час уборки урожаю стало питання, як бути. Є урожай, на нього заявляють декілька представників, одні, другі, треті. Пішли по принципу, хто сіяв, той зібрав. Вважаю, що це було правильно, тому що на тому етапі початку збору урожаю по-іншому не можна було. Зараз принцип наступний, я декілька разів на телебаченні про це говорив, ще раз повторюю, щоб фермери мене почули. Сьогодні чия земля, той сіє. А хто сіє, той збирає, тому що по землі багато питань, є багато власників. Мається на увазі законні, незаконні, добросовісні набувачі цієї землі, тому з цим працюємо. От сьогодні розглядалося питання, це основні питання, це тієї землі, яка сьогодні не є власністю цих громадян. Наприклад, громадянин 30 років обробляв землю. Сьогодні стоїть питання узаконення цієї землі, сплата податків за неї, придбання її, чи придбання як громадяни, які взагалі
можуть придбати землю. Придбання її в порядку аукціонів, придбання на пільгових, так, а то ж, значить, ті, хто були в АТО, учасники бойових дій. Тобто, зараз над цим питанням працюємо. Багато земель, податки з них не платяться. Зараз почали друг друга рейдерувати цю землю. Ну тут підхід теж. Хто був вчора, ми вже дивимося сьогодні, хай він буде. Але штрафи вони платять, тому що питання незаконності. Порушуємо кримінальне провадження по тим, хто передає цю землю. Але, пам'ятаєте, питання сьогодні законом не врегульоване. Тобі ж в стадії до передачі землі вона ж не може пустувати, розумієте? Я як сьогодні не чиновник, як громадянин, душею розумію, що хтось повинен її обробити, заплатити податки. Але разом з тим і тут ухиляються, платять податки, наприклад, середні податки сьогодні десь 12-15%. Платять 2-3%. Тому займаємося цими питаннями. Чим далі в ліс йдемо, тим більше дров, але десь в неділю двічі є питання. Скажу про те, що ми не ховаємося, ми запрошуємо пресу, запрошуємо громадськість. Всі ті фермери, які бачать питання, будемо вирішувати. Але є випадки, на жаль, такі, де фермер має землю, Подільський район. Проводив нараду, в кінці залишив фермерів, тому що в нас аграрна область, їм треба більше уваги приділити. Значить, залишив, поспілкувались, фермер заявляє про те, що в нього є земля, вона законна, він її придбав законним шляхом. Сьогодні виїхали рейдери, засіяли землю. Я йому пообіцяв, що цю землю убере він особисто. У нас зараз є комісія. Комісія при адміністрації аграрної політики. Значить, і вирішується питання, якщо його земля він повинен зібрати. А рейдери повинні усвідомити, що у них не вийде це робити. Що влада в області є, вона наводить порядок, і ми питання ці будемо контролювати. И в завершении нашей беседы, такой оживленной и интересной, вы сказали, что едете в Трутино. Разумеется, будете ехать по дороге Одесса-Рени, разумеется, будете ехать мимо моста в Паланке, который, по идее, по информации, в том числе официальных источников, должен был быть сдан в эксплуатацию еще в августе месяце. Губернатор Максим Степанов сказал, что были допущены серьезные нарушения в проекте. Есть ли результаты внутреннего расследования, проводилось ли оно, и получим ли мы мост, или будем очень долго еще эксплуатировать этот кусочек молдавской территории? Мост не получим. На жаль, с запізненням є проблема. Значить, ті, хто працювали по мосту, проєктні роботи проводили, на жаль, вони прорахували певні прорахунки їхньої роботи. Коли розпочали роботи, там є плавнів дуже багато, і технології не витримали того стану, який є. Значить, сьогодні проєкт зроблений новий, значить, пройшла експертиза проєкта, але роботи там проводяться. Буквально, коли я їхав до вас, питання доріг зараз, я цим питанням займаюся, мостами, дорогами, я спілкувався з керівником, який організовує роботу по облавтодору, значить, мене запевнили про те, що в наступному році, значить, в першому кварталі, до кінця кварталу, десь початок квітня місяця, мост буде здати в експлуатацію. На жаль, прорахунки є. Сьогодні комісія, яка перевіряє роботу, хто має прорахунки, тому що це збитки сьогодні для області, для держави, і за це потрібно відповідати. Працює. І я думаю, десь в найближчий час ми вас проінформуємо про ті результати нашої перевірки. Але сьогодні державним чиновникам, сьогодні тим, хто робить проекти, потрібно думати і рахувати. Ви за це отримаєте кошти. І за це потрібно відповідати. Громадяни сьогодні чекають того моста, і повірте мені, дороги, моста, приїжджаєш в райони, я говорив про це, навіть не запитують про те, що, от, що ми будемо їсти, що ми отримаємо. Дороги, дайте нам дороги. Мост стратегічне значення має, і його потрібно закінчити. Олександр, спасибо за такую беседу интенсивную. Будем почаще встречаться, сверять часы, тем более полезно и для наших телезрителей, и для жителей области. Спасибо большое за то, что уделили внимание, пришли сегодня к нам. Добро, дякую. Оставайтесь на репортере. С вами был Виталий Хемий. Берегите себя. До новых встреч в эфире.